Надзвичайні заходи на ринку електроенергії України почнуть діяти у п'ятницю 17 лютого. Вони триватимуть один місяць, йдеться в розпорядженні уряду. Згідно з документом, Укренерго встановило вимоги щодо резерву потужностей і в разі потреби буде застосовувати графіки погодинного і аварійного вимкнення електроенергії. Нагадаємо, надзвичайні заходи Кабмін увів 15 лютого для зменшення споживання вугілля антрацитової групи. Його Україна зараз не отримує через блокування залізничних сполучень з окупованою частиною Донбасу. Надзвичайні тимчасові заходи вводяться для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення, про які уряд заздалегідь інформуватиме населення.